Одесити одноголосно підтримали пропозицію міськради про присвоєння безіменній зеленій зоні біля кінотеатру «Вимпел» назви «Сквер героїв-прикордонників». У громадських слуханнях, зокрема, взяли участь прикордонники, ветерани прикордонної служби України з членами своїх родин. Найближчим часом проєкт рішення про присвоєння скверу нової назви винесуть на розгляд Одеської міськради. Водночас зелена зона перебуває у занедбаному стані. Про ініціативи щодо її благоустрою в мерії поки що не повідомляють.